Вони ще школярі, але активно не тільки цікавляться історією рідного краю, а й досліджують її та роблять цікаві відкриття. Наприклад, десятикласник Євген, вивчаючи свій родовід, дізнався, що його прадід був причетний до будівництва церкви у Сергіївці. Я дослідив про свого прапрапрадіда Лука Курського, який фарбував куполи відомого Свято-Троїцького храму у Сергіївці. І ця фотографія з ним дуже, дуже популярна у краєзнавських кругах. І сьогодні він разом із ще 5 хлопцями та дівчатами отримав посвідчення члена громадської організації «Молодий краєзнавець Донеччини». Мордоградці стали першопрохідцями в Україні в цьому напрямку, адже до сьогодні спілок юних дослідників не існувало. Це перший крок у нас на Донеччині. Я думаю, що це перший крок в Україні. Я горжуся цією роботою і радий, що молодь приєднується до наших рядів, буде досліджувати історію рідного краю. А дослідження поєднується з вихованням. Виховання любові до нашої вітчизни, виховання любові до України. Спілка молодих краєзнавців об'єднала талановитих учнів, які по-справжньому шанують історію в цілому та, зокрема, рідного краю. І вже мають чималий дослідницький досвід. Я сама по собі люблю історію, особливо свого рідного краю. Для мене важливо знати всі тонкості нашої культури. Я дуже люблю свій край, тому я поглиблено вивчаю його історію. Я написала декілька своїх робіт, але ще не викладала їх. Обрали юні краєзнавці і голову спілки. Молодих дослідників очолила Аліна Біляєва. І для дівчини ця почесна місія дуже важлива. Для мене це дуже значимо, тому що я являюсь в першу чергу відповідальною за всю команду, за всі 6 чоловік, відповідальною за себе. Перед цим всім я ще буду розмовляти зі всім руководством. В якості подарунку та як новий дослідницький доробок краєзнавцю Старого Рудника її голова Сергій Луковенка презентував Валерію Романьку календар, присвячений Миколі Леонтовичу. Наші краєзнавці з Мирноградського осередку «Старий Рудник» розробили спеціально під цю подію ось такий календар. І щоб пан голова не поїхав з порожніми руками, наш осередок презентує йому новий календар. Також цього дня були вручені посвідчення 5 юним дослідникам з Покровська. Тож перша в Україні спілка молодих краєзнавців налічує 11 допитливих, розумних та креативних школярів.